Вітаю вас! Мене звати Віталій Кирилов і я розповім вам про послуги, які є у Савіч Парк. Перше це прокат спорядження Лиж, сноубордів, сноубайків, санок. А також сноутюбів. Що таке сноубайк? Це велосипед, який їде по снігу. Сноутюб, це така надувна камера, в якій ви по спеціальній трасі спускаєтеся до 100 км на годину. Також у нас є прокат одягу: курток, штанів, перчаток, окулярів, шоломів і іншого одягу, який потрібен гірськолижнику чи людині, яка катається на сноуборді. У нас є послуга сервісу вашого особистого спорядження. Якщо ви маєте лижі чи сноуборд, і ви хочете їх привести в повний порядок, Звертайтесь до нас і ми допоможемо вам у цьому. Також, звичайно, у нас і є літня програма, це маунтінборди. Що таке маунтінборд? Це сноуборд на колесах. Ви можете взяти його в прокат і насолодитись літнім відпочинком і літнім катанням. Також ми плануємо зорбінг, ми плануємо зробити а, тарзанку. І слідкуйте просто за нашими подіями, за нашими соціальними мережами, і також за а, а, сайтом Савіч, Park. На сайті ви зможете дізнатися більше інформації. І ще важлива увага це стосовно нашої спортивної секції Маунтінборду, яку ми почали в цьому році. Ви можете записати свою дитину на цю спортивну секцію, яка проходить три рази в тиждень. І ми з задоволенням будемо займатися спортом з вашими дітьми, як влітку, так і зимою. Дякую вам за увагу! дзвоніть, звертайтеся, будемо раді співпраці.